крутим, все інше. Ну, я скажу, в цілому поки у нас про роботу Павлоградської міліції. Мені сьогодні було приємно слухати на цій нараді виступи і голови суду, і першого заступника прокурора, і голови державної адміністрації районної, і голови райради, де виступав Остренко, молодий заступник голови міського. Але всі в своїх виступах, в принципі, і подякували за роботу міліції, що в цілому, так, є якісь робочі моменти, але в цьому були подякували і відмітили те, що є порозуміння і взаємодія чітка з владою, з місцевою, тільки взаємодії там вирішить ці питання. І начальник відмітив, що на місці, вирішив на місці, скажіть, я поміняю завтра, ну, відмітив, що на місці. Звернувся до представника ВБР, є інформація тут якісь продажі в середині, негодяй, давай зразу виганяємо. Ну такого не було. Є певні робочі моменти, в цілому райвідділ працює нормально, район дуже складний, специфічний, тут і дуже широка галузь, да? Вигляд будовуна і аграрний сектор, тому що об'єднали Павлоградський город, місто, район об'єднали. Специфіка з населення, ми знаємо, якщо взяти історію, хто населений був, хто населив ці регіони, а це завжди враховує, тому що якби погано, що порівнюють інколи тільки якісь статистичні показники. Ніхто ніколи не враховує менталітет народу. Ви давайте поїдемо на Западну Україну. Там віками люди, законопослужні, боєбоязні. А тут друга категорія. Тут сюди висилалися, да? Ранні судді. Западні регіони після війни, да? Кривої Ріги населили на шахту. Да? Тому тут теж певна специфіка є. А в цілому, враховуючи сам, є полагоди на мене, скажу. Я скажу, що саме є деякі питання. Я в цілому працюю, добре працюю. Я розкриваю, де є питання, задаю кінька, там не спрацювало по якогось пограбування. А це все залежить вже. Хто, коли звернулися, фактор часу. Сьогодні оперативна обстановка вважає Павлоградському рівні стабільна, під контролем. В цілому, в принципі, нормально і забезпечено. Порядок є. Є деякі злочини розкриті, де щось зволікання. Це робочі моменти, які ми тут на своїх службових нарадах вирішуємо стан задачі. Комусь стягнення оголошуємо, комусь в цілому все нормально працює. Тому можна проводити приклади, тут конкретні злочини, не місце, не та тема сьогодні. В цілому реаційна робота позитивна.